8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранили українського військового. У нього влучили зі стрілецької зброї поблизу Новотошківського. Загалом на фронті за минулу добу зафіксували 4 порушення режиму тиші. Поблизу Пісків противник вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Луганського атакував з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а біля Водяного – з автоматичних станкових гранатометів. Стратегічна стабільність, кібербезпека та гуманітарна підтримка Сирії і Афганістану – сфери, у яких можлива співпраця США та Росії. Про це заявила заступник держсекретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд. Вона додала, дискусія Байдена і Путіна під час перемов була конструктивною, однак досягнуті в Женеві домовленості ще треба втілити в життя, бо їх реалізація, мовляв, залежить від Путіна. Насамкінець Нуланд зазначила, Вашингтон прагне передбачуваних відносин із Москвою. Однак і надалі незмінно підтримуватиме Україну. Євросоюзу слід готуватися до погіршення відносин з Росією. Про це заявив верховний представник ЄС Жозеп Борель, коли презентував доповідь, яку в Брюсселі мають взяти за основу для подальшої співпраці з Москвою. Тож, до якої саме співпраці з Росією готується ЄС? І де в цій історії місце України, розкаже Олена Абрамович. Доки Байден робив спробу налагодити стосунки з Путіним у Женеві, в Брюсселі заявили, відносини ЄС з Росією найімовірніше тільки погіршуватимуться. Відповідну доповідь презентував верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель, який кілька місяців тому здійснив не дуже вдалий візит до Москви. За нинішніх умов оновлене партнерство, яке б дало змогу нам втілити весь потенціал тісної співпраці з Росією, це віддалена перспектива. Тому Євросоюзу потрібно бути реалістичним та готуватися до подальшого погіршення відносин з Росією, які наразі й так на найнижчому рівні. Доповідь, яку представив Борель, передали послам країн ЄС. Вони мають узяти її за основу для підготовки до саміту лідерів Євросоюзу, який має відбутися за тиждень. Погіршення відносин з Росією – це все провина Кремля та наслідок свідомих політичних кроків російської влади, наголосив Борель, зокрема й щодо України. Фундаментальна частина цього звіту про те, що потрібно й далі підтримувати Україну, зокрема щодо збереження її територіальної цілісності, суверенітету та незалежності. І ми продовжуємо вимагати, щоб Росія визнала свою відповідальність як сторона конфлікту і дотримувалась Мінських угод. Занепокоєння викликає той факт, що Москва намагається видавати себе за посередника в конфлікті на Донбасі, хоча насправді є його учасником, йдеться в доповіді. Протидіяти цьому Борель рекомендує за допомогою закликів, і це спровокувало критику з боку деяких дипломатів, особливо зі східних країн ЄС. Мовляв, ця доповідь не містить конкретних дієвих інструментів. Звернення пропонує одночасно давати відсіч, стримувати та співпрацювати з Росією. Саме в такому порядку – пресікати порушення прав людини, міжнародного права в країнах-членах ЄС та в сусідніх державах і продовжувати захищати демократичні цінності. У доповіді запропоновано й розширити санкції щодо Росії, а ще обмежувати ресурси, які Кремль зможе залучати для здійснення підривної зовнішньої політики. Як саме, поки що в Брюсселі не готові пояснити. Це уже завдання на осінь. Що ж до співпраці з РФ, то йдеться насамперед про екологічні питання, зокрема боротьбу зі змінами клімату. Чіткіші кроки щодо відносин з Москвою мають уже окреслити лідери Євросоюзу на найближчому саміті. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні за минулу добу трохи більше тисячі інфікувань коронавірусом. До лікарень потрапили 600 пацієнтів. Побороли хворобу понад 4,5 тисячі. Від ускладнень померли 55 українців. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. Вакцинувалося напередодні майже 77 тисяч людей. Загалом від початку кампанії близько 2 мільйонів українців. Понад 2,5 мільярди доз антиковідних вакцин застосували у світі. Найбільше в Китаї – понад 900 мільйонів. Та за чисельністю вакцинового населення лідирують Об'єднані Арабські Емірати. Там кожні 100 осіб отримали свою першу дозу, а половина – і другу. 80% дорослого населення щепили у Великій Британії. Відсьогодні в країні починають вакцинувати всіх охочих поза групами ризику. Водночас у Словаччині хочуть позбутися російського протиковідного препарату. Наскільки населення відмовляється вакцинуватися спутником ВІ, його запаси планують продати або віддати іншим країнам.
Естонія надасть Україні близько 200 тисяч доз вакцини AstraZeneca. Препарат надійде в межах ініціативи з допомоги країнам Східного партнерства. Коли вакцина прибуде до України, наразі не повідомляють. Загалом Естонія планує виділити 500 000 доз препарату. Його також отримають Грузія та Молдова. 8 людей отруїлися через витік невідомої речовини в Івано-Франківську. Їх ушпиталили. Містом ширився нестерпний сморід, який було чутно за кілометри. У поліції розслідують, звідки взагалі взялася отрута. Як зараз почуваються постраждалі та чи безпечно в місті, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Ілона каже, саме зібралася спати, як почула крик сусідів. Вибігла на вулицю і відразу відчула різкий запах. У мене, наприклад, в грудях дуже тиснуло, кашляла. Не могла дихати, не було чим дихати. Я, наприклад, дуже плакала. Не знаю, куди діватися. Рятувальники розповідають, до них масово посипалися телефонні дзвінки від схвильованих містян. Телефонували з різних будинків та вулиць, і всі скаржилися на сморід. Декому знадобилася медична допомога. Внаслідок поки що не встановлених причин отравилося 8 дітей. Усі – учні місцевого коледжу, які мешкають у гуртожитку. Троє ушпиталених у тяжкому стані. Потьмарена свідомість, блювота, загальна слабість – це діти, які пішли в реанімацію. Стан дитини при поступленні був тяжкий і середнього ступеня. По лабораторних даних – це є середня ступінь тяжкості, інгаляційне отруєння. Отруєння невідомою поки що речовиною, ми категорично не можемо сказати. Я виходжу на коридор, і то такий дуже різкий запах. Так якби на газовій плиті відкрив газ. І чути таким запахом. На цілий гуртожиток було. Це по всіх поверхах. Мешканців гуртожитку та сусідніх будинків евакуювали. Та вже за кілька годин людям дозволили повернутися додому. Працювали лабораторії, хіміки-дозиметристи, які обстежували всі ці приміщення, прилеглі будинки, території. І після обстеження було дано дозвіл для того, щоб люди і мешканці, і в тому числі діти, заселилися в приміщення. Надзвичайники ще вночі перевірили всі автозаправні станції поблизу гуртожитку, але жодних проблем не виявили. Міські газовики теж не знайшли витоку. Ми обстежили всі мережі і зараз продовжуємо обстеження. Витоку газу, природнього газу, немає. Ні в тому приміщенні того гуртожитку, де були діти, ні на розподільних мережах наших міських. Експерти припускають, ймовірно, отруєння сталося через одорант – безбарвну прозору рідину, яку додають до газу, щоб надати йому запаху. У невеликих кількостях вона не шкідлива. Або здійснювалося перевезення одоранту і була розгарнетизація його, або перевезення вже тари, яка була використана відповідними організаціями, які здійснюють утилізацію цієї тари. Поліцейські виявили на камерах відеоспостереження авто, на якому було маркування про перевезення небезпечного вантажу. А в місті зібрали комісію з надзвичайних ситуацій, яка має встановити, хто саме завіз небезпечну речовину в місто. Результати обіцяють оприлюднити наступного тижня. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Потруїлися люди і в Харкові. Після вечері в ресторанах японської кухні 34 особи потрапили до лікарні. Серед них 22 дорослих і 12 дітей. Усім поставили крапельниці, а потім відпустили по домівках, повідомили в міськраді. Два ресторани закрили для проведення дезінфекції, а Держпродспоживслужба рекомендує взагалі їх зачинити до кінця розслідування. Від понеділка запрацюють усі пункти пропуску на українсько-польському кордоні. Зокрема, відновлять роботу три міжнародні пункти – Устилуг, Смільниця та Угринів. У період карантину вони не працювали. Це посприяє зменшенню черг на кордоні, де досі працювали лише 5 КПП. У Німеччині зафіксували рекордний показник народжуваності за останні 20 років. Продовж березня в країні народилося приблизно 66 тисяч немовлят. В останній кількість новонароджених перевищувала 65 тисяч у березні 98-го. Водночас фахівці зазначають, бебі-бум не є наслідком карантинних обмежень і самоізоляції, а навпаки, зумовлений послабленням карантину після першого локдауну торік у травні. Алмаз завважки понад 1000 каратів видобули в Ботсвані. Його вважають третім за величиною у світі. Президент країни наголосив, ця знахідка саме на часі, адже внаслідок пандемії рівень продажів алмазів і діамантів значно знизився. До слова, Ботсвана є однією з найбільших виробників алмазів в Африці. Ми дякуємо Богові, що роки нашої кропіткої роботи були винагороджені. Це справді рідкісна знахідка. Ми добре попрацювали, всім спасибі. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.